Привіт, Україна! Коротеньке відео по багаточисленним заявкам від глядачів, від підписників, в особливості для власників навантажувачів Delif, серії Delif Strong. І не тільки, в принципі, підійде. Для тих, хто парує їх з трактором серії МТЗ, виникає проблемка з перенесенням ресиверу повітряного. Ну, проблемка не проблемка, але питаннячка виникають. І тому, як останнім часом декілька людей, в частності троє, це написали мені це все діло, зв'язувалися зі мною по цьому питанню, то вирішив зняти ось таке відео, щоб один раз, можливо, ще й комусь знадобиться дана інформація. Нічого складного, в принципі, немає, але, тим не менш, питання у людей виникають, щоб не переробляти по 100 разів. Значить, перенесли ми його так, ще з того часу, як почали користуватися нашим старим навантажувачем PS08. Зараз у нас вже ж Delif, але принцип зостався той самий по перенесенню ресивера зі свого штатного місця трошки ближче до, можна сказати, заднього колеса. Значить, що ми зробили і як воно у нас було? Зараз, ви бачите, у нас же, хто дивився, тут пластинка ще під лопату снігоприбирально стоїть. Але раніше, коли не було лопати, ми використали старий хомут, цей, що був на ресивері кріплення, і на довші болти поставили його ось таким чином на останні оці два отвори, які в лонжероні гуляли. Оцей лонжерон навантажувача Delif, як ви бачите, ну, в курсі, я думаю, тут пояснювати довго не потрібно. І довші болти, і отаким чином ми його виставляли рівненько. Чому? Щоб отут клапан не впирався, ніде там шланги не впиралися і все інше. До речі, як бачите, клапан у нас ось цей кран розподільний, так, і злив відстою цього, ну, конденсату, бачите, під яким кутом. Це не важливо, ви можете собі ставити його рівно. Ми його просто часто не використовуємо, ну, так, так вийшло, що так він у нас кривенько став. Ось тут, в принципі, біля лонжерону є ще трошки місця, але дивіться, дуже не пересерствуйте, бо тоді не вийде продувку під'єднати. Ось бачите, тут же ж під гаєчкою цією захисною там різьба. Якщо ви дуже повернете до лонжерону, ви не зможете шлангу прикрутити, якщо треба продувку там чи підкачку, ну, під'єднати. Тому дивіться, якби за цим теж уважно, щоб не прийшлось потім відпускати, проворачувати. Тут у нас подача на ресивер. Ось така шлангочка стоїть силіконова. В принципі, 6 атмосфер тримає. Зрозуміло, що для постійного використання треба ставити спецшлангу нормальну, щоб нічого ніде не розірвало. Тут у нас ось трубка ця, що була заводська. Тут такий же патрубочок коротенький був, а так як ми ресивер далі поставили, то длиншу шлангу прийшлось поставити. Тут отак. Трубку трошки підігнули. І нормально тут це діло відбувається. Єдине, ось кажу, що для злиття конденсату ось кран, оцей клапан стоїть трошки якби невірно. Ну, треба чимось жертвувати. З датчика тиску повітря у нас знята проводка просто. Ну, можна теж, проводки вистачає. Проводки вистачає, якщо що, кому буде цікаво. Так, на подачу на розподільний кран, ось так у нас зроблено, ось теж шланга з ресиверу, знизу вона виходить, зараз покажу, ось таким чином, ну, кільцем таким, вісімкою, коротше, виходить, тому що в нас же ж все пішло, все змістилося, і тому, де от клапан тиску, оцей теж датчик ще один, да? І оце все діло, тройнічок оцей, бачите, пішло туди, і тому якось так. Значить, спереду у нас тільки заводський хомут використовується, ззаду у нас теж заводський хомут кріплення, ось бачите, стоїть. І в даному випадку ми використали ще в той час одну з шинок кріплення заводського ящику інструментального. Він у нас не використовується. І тому ми використали це кріплення. Воно підійшло нормально. Прикріпили ми його, ну, тут, я думаю, бачите, на хомут, на один болт, на верхній, виходить, одним болтом. А до коробки ось цього, раз, два, третій болт викрутили з корита, коротше.
отвір зробили по розміру болта і зажали, і закрутили. Це все робилось один раз і ще в той час, і все, і відтоді його ніхто не чіпав. До кардану місця більш ніж достатньо. Кардан знімається, якщо ще без зняття ресиверу, там і додаткових якихось маніпуляцій, нічого цього не потрібно. Все знімається легко і так, якщо там крестовину поміняти чи ще щось. Якщо, звісно, щось капітальніше робити, то, думаю, треба буде знімати ресивер, щоб була більша оглядовість, краще, точніше. А так оце знизу все ось так виглядає. По зазорам, я ж кажу, нічого ніде не чіпляє. Ось можна ще з цієї сторони показати виднішу шлангу цю подачі повітря. І кран цей, регулювання, ну ніхто його, ми ні разу не крутили, нічого. І знизу оце все діло. Я ж кажу, оця проставка, це шина у нас кріплення лопати снігової, хто пам'ятає, хто дивився. А так просто була підкладка, довгий болт, підкладка була і все. І на тому все, отак він і стояв. Ближче, я думаю, ну що ж ми його, хоча можливо, можна і ближче навіть до трактора сюди поставити, але це треба вже дивитися, я маю на увазі, без таких підкладок, як у нас. І тоді, можливо, кран вийде у вас трошки провернути оцей, щоб рівніше стояло. Ну це вже на місці, дивіться, тут я вам вже не пораду не можу дати. Так, і останнє, це по зазору. Від колеса. На колії він у нас 15,5, резина широка заводська стоїть, колія для просапних, десь 2 метри, може трошки менше 2 метрів ширина колії по зовнішній частині. Зазор між колесом і ресивером 5 сантиметрів ось тут. Ну, скільки бруду не було, скільки грязі не було, нічого не чіпляло, нічого не рвало. Як бачите, ось навіть фарба. Стара як є, якби не видно нічого, там, щоб там щось терло чи не терло. Ну, я маю на увазі, якщо там болотом намотає чи ще з чимось. Нічого такого тут немає. Ось так. Кун, як хто знає, хто пам'ятає, у нас на джойстику, під'єднана через одну з секцій на розподільнику. Ну, тобто тут ось так все більш-менш упорядковано, більш-менш нормально все тримається. Нічого нікуди не дівається і все інше. Ну, кран все ж таки, я дивлюсь, це останнє слово моє в цьому відео. Останні слова. Все ж таки криво так поставили, щоб накручувати шлангу продувки. Тому що не вийде. І далі ми його ж не можемо змістити ближче до колеса, тому що буде впиратися в колесо. Якось так. Якось так. І ми ж його до корита не можемо ближче, бо там кардан. Так що це, в принципі, варіант більш-менш нормальний. Якщо користуєтеся ним, компресором, ресивером, то рекомендую, виходить, помучитися і або переварити ось цей клапан, або вварити, от самому мітку зробити, подивитися де, і вварити новий кран. Він у нас, виходить, ще й нахил бачка трошки є вперед сюди, тому рекомендую, в принципі, вварити сюди новий якийсь чи кранік, чи що для сливу всього конденсату, бо якщо користуватися, звісно, йому буде амба. І швидко буде і конденсат накоплюватися, накопичуватися, і хорошого з цього точно нічого не буде. Якось так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.